В'єтнам – край дивовижної та неповторної екзотики. І хто хоч раз поглянув на його землю з висоти пташиного польоту, назавжди запам'ятає повний поетичного зачарування образ цієї країни. Та ось В'єтнам лишився позаду, і на нас чекає довгий, тяжкий переліт через безліч держав і морів. Мабуть, саме так я сказала б 10 років тому. Та на щастя, сьогодні шлях до цієї країни драконів став значно легшим та зручнішим завдяки в'єтнамським авіалініям. Телекомпанія «Крила» та в'єтнамські авіалінії підтримують давні партнерські стосунки. Завітавши до їхнього офісу в Києві, на нас чекала притаманна для в'єтнамців гостинність. За чашкою чудового чаю, після передачі касет з відеофільмами про В'єтнам, які наша телекомпанія зробила за сприянням в'єтнамських авіаліній, ми підвели підсумки сумісної роботи та намітили подальші кроки нашої співпраці. На українському ринку ця авіакомпанія працює вже протягом 12 років. Сьогодні вона пропонує найбільший вибір польотів до В'єтнаму. Це рейс через Париж, що здійснюється кожен день, а також тричі на тиждень через Франкфурт та Москву. Слід зауважити, що відкриття прямого рейсу Київ-Ханой не за горами. Я думаю, що відкрити прямий рейс із Києва в який-либо город В'єтнама залишається тільки час і техніка. Чому? Потому что в 1994 году между Украиной и Вьетнамом уже подписан межправительственное соглашение о авиаперевозке. Перевозчики уже назначены. Фактически все правовые моменты уже определены. Остается только одно – увеличить количество пассажиров, увеличить возможность загрузить рейсы и наш самолет, либо совместно с украинской авиакомпанией будем летить по В'єтнам. На даний момент в'єтнамські авіалінії, як стверджує її керівництво, є найзручнішою азіатською компанією, що з'єднує В'єтнам із Західною Європою. Крім комфортабельних умов, її вигідно відрізняють від конкурентів зручні стиковки, за рахунок яких пасажири економлять час та кошти. В'єтнамські авіалінії володіють найсучаснішим флотом, що складається з 38 літаків, та ще в цьому році планується збільшення авіапарку. В'єтнамські авіалінії постійно вдосконалюють якість своїх послуг. Введення нової системи автоматизованого обслуговування реєстрації, збільшення кількості філіалів по всьому світу, постійне удосконалення в обслуговуванні клієнтів дозволять в'єтнамським авіалініям закріпити за собою звання перевізника найвищого класу в світі глобальної авіації.